Нещодавно відбулася важлива подія у світі моди – захід Київ Fashion Week, і 8 хмельницьких підприємців взяли участь у цій події. І сьогодні ми будемо спілкуватися з однією з учасниць цього заходу. У нас у студії Олена Воляник, засновниця торгової марки Беси, також організаторка фешн-подій. Доброго вам ранку. Добрий ранок. Так, друзі, я нагадую, що або ви також доєднувались до нашого прямого етеру, це ви можете робити за допомогою дзвіночку в студію, номер будете бачити на своїх екранах, тому телефонуйте, ставте свої запитання або пишіть їх нам на цей номер у Viber, обов'язково будемо озвучувати і обговорювати прямо тут, в прямому етері. Тож, Київ Fashion – це головна подія модної індустрії України, і протягом 20 років виставка являється місцем зустрічі справжніх професіоналів світу моди. Дуже точно відображає актуальні тенденції, а також напрямки розвитку галузі. Київ Fashion об'єднує повний спектр спеціалізованих виставок легкої та текстильної промисловості, створюючи максимально вигідні умови для охоплення відразу декількох сегментів ринку. І варто сказати, що четвертий рік поспіль за допомогою команди «Купуй Хмельницький» хмельницькі виробники також беруть участь в цьому заході. Якщо говорити про цьогорічний захід, то розкажіть, чим він був особливий. Бо ви, коли прийшли до нас у студію, ми запитали, як, ви сказали, що прекрасно, як завжди. Особливість цього заходу в 2022 році була такою, що була максимальна кількість учасників за останні 4 роки. І друга особливість, що великий відсоток цих учасників – це саме хмельницькі компанії. Найбільший кластер – це від проєкту «Купуй Хмельницький» були представлені наші виробники. Ну і також інші компанії, які раніше вже приймали участь, а також нові компанії, які, наприклад, ще не встигли долучитися до нашого кластеру. І це дуже приємно, адже ми в кластері забрендовані як «Купуй Хмельницький» проєкт, а інші учасники підписували, наприклад, «Місто Хмельницький». Тобто ми пишаємось тим, що ми виробники міста Хмельницького, і до нас окреме ставлення. Коли люди підходять на стенд, я спостерігала за учасниками, вони говорять, ми з міста Хмельницького, це вже як ціла країна. І ми відійшли від асоціації «Хмельницький і ринок, і базар». У нас вже асоціація, що місто Хмельницький – це сильні виробники, це виробники, які попереду. У нас багато нових технологій, у нас багато нового дизайну цікавого. І це оцінили наші оптові партнери по всій Україні. Поки що по Україні, дай Бог, що будемо розвиватися і далі. Якщо говорити про такі покази, так, зокрема, як «Київ Fashion», знаю, зокрема, там певних підприємців, які от до таких показів відносяться скептично, тому що, ну, по факту, вони вважають, що в них все налагоджено, і це лише витрата коштів. Яка ваша позиція стосовно «Київ Fashion»? Тому що я знаю, що ви вже четвертий рік поспіль там були. Ну, звісно, у кожної компанії є свій напрямок розвитку, і хтось, можливо, розвивається через маркетплейси, як, зокрема, і наша компанія починала розвиватися. Особливо ми розвивалися через іноземні маркетплейси, таким чином продавали одяг за кордоном. Це було добре на початку становлення компанії, але цей розвиток, він був ось такий. Да, якщо подивитися по цифрам, і його дуже важко було спланувати, виробництво під це. Ось. А коли ми почали приймати участь в Київ Fashion, це випрацювало наш основний напрямок – це B2B, робота з оптовими партнерами по всій Україні. І цей напрямок в Україні виявився дуже ефективним. З партнерами зручно планувати виробництво. Ми можемо дати їм багато того, чого вони не могли отримати, купуючи одяг для своїх точок продажів за кордоном. Тому що за кордоном не завжди був одяг, який хоче наша дівчина, наша жінка в Україні. Вони не могли цього так відслідкувати, вони не могли так швидко відреагувати на цей попит. Ну і плюс, звісно, доставки, затримки по часу, вартість доставки і так далі. Ми змогли дати нашому партнеру в Україні максимально комфортні умови. Вони на це, звісно ж, відреагували, тому багато компаній зараз розвиваються саме таким шляхом. Компанії, які виробляють. До речі, якщо говорити про сам формат заходів, є думка про те, що зараз в умовах того, що зараз карантин, і багато людей просто не відвідують такі заходи, є така думка. З вашої позиції, ви сказали, що було взагалі рекордна кількість людей, які зібрались на цьому заході. Що їх мотивує? Які основні цілі цих людей, і ваші, зокрема, для того, щоб відвідати такий захід? Крім того, щоб представити свій одяг. Звісно, всі хвилювались, і особливо, коли був перший карантин, до якого ми були абсолютно не готові.
І варто сказати про те, що тоді підтримка відчулася нам максимально всім. Я завжди говорю, що підтримка від проєкту «Купуй Хмельницький» – це не тільки підтримка коштами, хоча вона суттєва, це 50% до 50% нам завжди компенсують. Цей відсоток там, від 40 до 50% в залежності від тих квадратних метрів, кількості компаній і так далі. Але це і моральна підтримка, да? Тому що ти, ну, це важливо розуміти, що ти працюєш в тому місці, де тебе чують, бачать і дійсно не на словах, а на ділі підтримують. І коли був перший карантин, більшість виробників не планували приймати участь, тому що вони боялись того, що люди не приїдуть. Звісно, наші партнери говорили про те, що вони не знають, що буде. Ось, але ми поїхали. І ми, скажімо так, не зійшли з цієї дистанції. Люди постійно нас бачили, і таким чином зараз ми також являємось в їх очах більш сильними і надійними партнерами. А цього разу, звісно, і карантин, і не тільки карантин, і загально, да, в сукупності умови. В нас ще є в нашій сфері діяльності клімат, який міняється. Тобто ми теж колекції згідно цього перестраюємо. Ну, ще в нас є і тренди, да? Тобто в нас постійно все дуже цікаво відбувається. І цього разу виставка була сильною тим, що були дуже сильні гравці на виставці. Тобто чеки збільшувалися, ті люди, які серйозно підходять до своєї справи, наші партнери, у них дуже гарно і стабільно ростуть продажі. Вони відчувають себе з кожним днем все впевненіше. Ми і з такими партнерами працювати – це і приємно, і корисно для всіх, і дійсно ми отак от разом можемо стабільно рости. Не було роздрібних практично клієнтів, хоча роздрібні клієнти люблять прийти на таку виставку, побачити, що новенького, які бренди, які компанії круто виглядають, щоб знати потім в інтернеті, да, кому довіряти. Вони люблять знайомитися з власниками на виставці, тобто для B2B це вже знайома ситуація, і вони розуміють, що вони в будь-який момент можуть до нас приїхати в гості на виробництво, зателефонувати, да, з нами переписуватись. А от для роздрібного клієнта це щось таке, знаєте, от цікаве, це так якби заглянути за куліси, да? Не просто прийти в магазин або там інстаграм. Ну, цього разу їх було менше. Цього разу їх було менше, можливо, якраз карантин, можливо, ці ситуації їх злякали. Сильних партнерів не злякали, і ну, нас це радує. Тому для роздрібних ми, я думаю, будемо щось робити окремо, і я надіюся, що в нашому Хмельницькому. Ну, от ви, власне, зазначили, що було багато сильних гравців, от, зокрема, там, з вашої ніші, так? Взагалі, ми знаємо, що було всього там 600 брендів представлено на Київ Фешн. І от хочеться дізнатися про те, як формуються тренди в одежі. Так? Тому що, ну, по факту, ви ж ті, хто їх започатковує, ті, хто дає, от, до прикладу, цього сезону буде така мода. І все, і от люди реально ходять в тому, і то гарно виглядає. Я давай зразу принагідно зверну увагу на свою сукню. Це такий, до речі, це теж від виробників торгової марки Беса, пані Олена, яка є засновницею. Я, знаєте, каже Богдан тренди. Ну, мені і весною, і восени, і взимку також, бачиш, дуже мені пасує і дуже подобається ця сукня. От, тим не менш, так само ж універсальність в трендах, вона також якась присутня. Розкажіть, як формується ці тренди? Взагалі глобальні тренди формуються на світовому ринку, і ми для того, щоб бути актуальними, за ними постійно слідкуємо. Ми слідкуємо різними способами. На сьогоднішній день це дуже легко. Якщо раніше це потрібно було облітати півсвіту, то сьогодні нам для цього потрібен тільки інтернет і знання, як аналізувати ці тренди. Зокрема, я найбільше цим цікавлюся в фешн-бізнесі, вивчала тренди раніше нативно, 2 роки назад отримала другу вищу освіту в університеті Бориса Гринченка за спеціальністю дизайнер, експерт модних трендів. Зокрема, володію 10 методами аналітики цих трендів. Ну, хочу сказати, що жінка з інтуїцією, в принципі, може і без цього цим володіти, але потрібно просто дуже багато часу, багато надивленості, передивитися всі покази і зрозуміти для себе. Все-таки кожна компанія це пропускає через себе, да? Які тренди для неї близькі, які цінності в цієї компанії. І таким чином кожна компанія, кожен бренд вже формує свої тренди, на які відгукується або не відгукується клієнт. Да? І таким чином колекція може бути успішною або неуспішною. Зокрема, щодо цих 600 брендів, про які ви говорили, тренди дуже різні. Це цікаве питання, ви прямо так глибоко купнули. Тому що, наприклад, якщо приїжджають турецькі бренди, в них одні тренди.
І вони, наприклад, не так вже круто заходять на Україні, як наші тренди. Є компанії в Україні, зокрема, це нові компанії, які отак от раз появилися, ніби їх не було, тут вони появилися, і вони вже суттєві. Вони використовують частіше такі швидкоплинні тренди, але ті тренди, які швидко проходять, але сильно заходять. Да? І дуже багато все-таки наших споживачів ще це вже проходить трошечки, але налаштовані на те, вони люблять щось таке купити, да? Де всюди-всюди мількає, блогерів, і там вже в магазинів не побачили, і там. Ну, це природа людини така. Якщо людина бачить, що це є там, людина хоче до цього приєднатися, щоб бути в цій ком'юніті, скажімо так. От. Але швидкоплинні тренди, вони швидко проходять, і це, в принципі, ми з часом розуміємо, що приємніше бути трошки інших ком'юніті, от як ви говорили, да, про те, що універсальність, що я можу одіти в різний ідеально час. Просто. От, зокрема, компанія Беса, і ми говоримо про тренди, які на часі, які довго тривалі і довго граючі. Таким чином, щоб не було в нас дуже багато використаних матеріалів, багато відходів, багато лишнього в вашій шафі. Для нас це дуже сильно важливо. І саме головне, на першому місці стоїть те, як часто людина зможе і як довго людина зможе носити цю річ. Для нас це в пріоритеті, тому ми використовуємо глобальні тренди в нашому одязі. І з часом клієнти, слава Богу, все більше і більше це розуміють і оцінюють. От, до речі, пані Олена, стосовно тих 600 брендів. Перше, це те, що можна перейняти в них якийсь певний досвід, щось собі трішечки запозичити. Звісно. Це вагомий плюс. Тим не менш, це велика конкуренція. Чи важко в такій конкуренції боротися саме за свого клієнта, чи навпаки, ти можеш якось виокремити себе, позиціонувати певним чином, так як не можуть зробити це інші? Ну, звісно, це так само аналітика. Ми, звичайно, дивимось, що є у інших людей. Наприклад, наше виробництво, ми коли почали працювати в Хмельницькому, я завжди моніторила наш ринок для того, щоб не зробити те, що є там. Можливо, да, не попасти в якийсь колір чи принт, бо спочатку ринок наш був досить слабенький, це якщо говорити от 6 років назад, да, ми коли приїхали з Стамбулу сюди от, створювати тут цю діяльність, я подумала, боже, тут нема конкурентів, що ж будемо робити? Це не цікаво, бо конкуренція здорова, це дуже важливо. Але з кожним місяцем, не просто з кожним роком, а з кожним місяцем цим ринок теж старався і підтягувався, і там також є тренди, і також люди працюють, і тому ми завжди все аналізуємо. Як відрізнятись? Ви знаєте, з однієї сторони, якщо річ зроблена реально класно, от на міжнародній виставці є така фішка, якщо річ зроблена класно, і вона в своїй вірній ціновій політиці, бо у нас така була штука в Україні, що коли люди почали виробляти одяг, вони всі називали себе дизайнерами. Так? Тобто, ну, насправді ми не дизайнери, багато хто не дизайнери, у нас в Україні вони є, але їх дуже мало. Є признані дизайнери на світовому ринку, але це не всі виробники, українські і хмельницькі так само. Але ми створюємо речі, ми створюємо моду, і ми відрізняємось тим, що ми попадаємо в це сердечко, і це зразу видно по клієнту. Знаєте, як говорять, якщо от тут лежать гроші, да, у вас клієнт дав, значить, ви зробили все правильно. Ось, тобто це правильна цінова політика, це правильний підхід. Дуже мало зробити там просто хорошу річ. Тут має бути все, і хороша якість, і хороша ціна, і цікава річ по своєму дизайну, і підхід до клієнта, що дуже важливо. Дуже важливо, як ти спілкуєшся зі своїм партнером. Дійсно, партнери дивляться на твої цінності, вони дивляться на твій стиль, вони дивляться навіть на твій стиль життя, і вони це оцінюють все в комплексі. Якщо це все в комплексі працює, дійсно дуже легко виходити на перші позиції, бути. Ну, варто сказати про те, що важливу роль зараз грає те, наскільки бренд відомий в соціальних мережах, зокрема в Інстаграмі. Якщо взяти цей захід, який вже відбувся, Київ Фешн, я от побачила, що були такі платформи, де навіть можна було пройти такий своєрідний невеликий майстер-клас того, як вести свою інстаграм-сторінку. Крім основної частини показу колекції, що можна було з ними ознайомитись, які додаткові важливі моменти ви отримали, зокрема, як це знайомство, до прикладу, і майстер-клас ведення інстаграм-сторінок. Про що ще можна було дізнатися? Так, цікаво. Я, до речі, не бачила таких платформ, саме як вести сторінки для на... Так, було анонсовано, що можна було дізнатися, що проведення сторінок. Я зрозуміла.
одною із частиною на Київ Фешн, да, окрім того, що виробники представляють свої стенди, є навчальна програма. Вона йде 3 дні, і на цій навчальній програмі і бренди, і компанії, які надають послуги для виробників і брендів, проводять свої навчання в нашій сфері. Так, там розповідають про соціальні мережі, зокрема, тому що, в принципі, соціальні мережі рулять, і ми також через соціальні мережі багато запрошуємо партнерів і нових, і ми працюємо постійно з лідогенерацією, яка проводить на оптових партнерів, і часом буває так, що ми з оптовим партнером працюємо, да, оці етапи, а вже зустрічаємось на виставці, і там вже приймається рішення. Це все правильно. Що стосується показу, я повинна зауважити, показу немає вже майже два роки, тобто вже 4-й сезон, показу не було. Він не спрацював у нас в Україні, бо чому? У нас на стендах дійсно дуже активно. Якщо ви подивитесь фото, відео, прямі ефіри компанії, які знаходяться на виставці, наші виробники не можуть відійти зі своїх стендів практично, і власники так само працюють. Да? От, зокрема, цього разу, да, якщо там працівник захворів, не зміг приїхати, власник працює вже в подвійному режимі, да, повторійному режимі. У нас навіть була можливість виступити, розповісти, поділитися досвідом про свої компанії, і власники, маючи таку можливість, мусили працювати на стенді, тому що там дійсно дуже багато роботи. Ось, але ця частина не показ, а де ми ділимося, інформативна частина, да, де ми ділимося знаннями, у нас була, до речі, цього року також суттєвою. Оксана Новодон, начальник управління економіки Хмельницької міської ради, виступала на цьому заході і розповідала про всі проекти від мерії, які є для нашого бізнесу. Да? Така колаборація влади і бізнесу. Є дійсно, окрім «Купуй», є ще проект «Модні», є і проекти кредитування, є багато цікавого, чим Оксана поділилася прямо в презентації, розповіла, це слухали і хмельницькі виробники, і виробники з інших міст, вони до нас підходили, ми ділились досвідом, до речі, ми вже ділимося досвідом просто от в таких розмовах не вперше. З нас беруть приклад інші міста, такі як Харків, такі як Одеса, такі як Рівне. Вони дякують нам за це, вони кожного разу запитують, як у вас так виходить, і ми пояснювали цього разу, що і ми ініціативні, і міська рада ініціативна, тобто це взаємно відбувається, ми дуже цим пишаємось, і ще не тільки про соціальні мережі говорили, а ділились і таким досвідом. Пані Олено, дякую вам, було приємно поспілкуватися. Я нагадую, що ми говорили про те, що 8 хмельницьких брендів взяли участь у головній події модної індустрії України, це Київ Фешн. Власне, сьогодні спілкувалися із Оленою Воляник, засновницею торгової марки «Беса», організаторки фешн-подій. Дякую, що завітали до нас. І вам дякую.